Близько 3 днів у області перебувало близько 150 рідних українських героїв. Вони взяли участь у першій прощі родин Героїв Небесної Сотні. Ми хотіли би сьогодні, щоб за спільною молитвою з нашим митрополитом, владикою Василієм і з нашим духовенством, монашеством, в ваших серцях пробилася віра, а з вашими молитвами, бо Бог, напевно, вас сьогодні найбільше чує, була повернута нам перемога. Знаю, що ваші діти – це перші діти, котрі стали на захист України. Тому нам честь сьогодні приймати вас в Тернопільській області. Буде привітання їх, потім буде літургія, ми будемо молитися в різних інтенціях, в різних наміреннях. Ми будемо молитися за їхніх дітей, за тих солдатів, які в окопах. Ми будемо молитися за тих матерів і батьків, які дали на престіл Всевишнього своїх синів, які загинули і віддали своє життя за Україну. Ініціаторами прощі були самі родини загиблих на Майдані. Зізнаються, завдяки поїздці вшанували пам'ять своїх рідних та близьких, а також дізналися більше про героїв Небесної Сотні з Тернопільщини та про сам край. Бачили, як у збаражі у замку відкрили погруддя наймолодшим хлопцям Назарчику Войтовичу, який приїхав на Майдан у віці 17 років. У мене ім'я Устим асоціюється лише з Голоднюком. А Устимчик Голоднюк, він хотів бути схожим на Кармалюка, і це йому вдалося. Вони ще навіть і не усвідомлювали того, який великий внесок для виховання майбутніх покоління, які тепер наслідують їх вчинки. Ці зустрічі, як кажемо, як зустрічаємося, то для нас лікування. А ще як в молитвах, то кращого ми не можемо нічого бажати вже навіть від Господа Бога. Бо то все, що ми собі задумаємо, якраз нам так якось все стається. От не було довго зустрічі. Ой, вже би здалося, бачите, яке чудово. Ми 3 дні всі разом, всі молимося разом і собі розмовляємо, ділимося своїми всіма. Ми просто є зібрана одна сім'я. Всім ми благодарні, що люди допомагають, сочувствують, але більш, скажімо так, комфортно ми почуваємо себе, коли от збираємося всі разом. Ми розуміємо, друг, ми поплачемо, кожен там в плечо, от, і порадуємося разом, ділимося новостями. Рідко виходить зустрічатися погибші з всієї України. У Тернополі біля стін історико-меморіального музею політичних в'язнів рідні Героїв Небесної Сотні разом з містянами спільно помолилися та вшанували загиблих внаслідок дій радянського режиму. Під час заходу також відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки політв'язню, дисиденту, поету Степану Сапеляку. В 70-х роках його мордували в цих підвалах, а сьогодні його щире відкрите обличчя дивиться на нас цієї пам'ятної дошки, і це є ще одним твердженням того, що їхня боротьба не пройшла даремно. Сьогодні хочу сказати слово вдячності і низько схилити голову перед паною Іоанною, перед його матір'ю, яка приїхала до нас, щоб взяти участь у цьому відкритті. Сьогодні ми низько схиляємо голову і кажемо слово вдячності родинам Героїв Небесної Сотні. Борці за незалежність України, борці з комуністичним режимом, дали натхнення і дають натхнення новітнім українським героям. Нам приходиться платити дуже велику ціну за свободу. А це тому, що ми не вміємо її цінити. В 90-му році нам дали свободу, а ми не вміли її цінити. Ми 25 років не розвивали українство, українську мову не поширювали на сході України. У нас дуже слабенька була інформаційна пропаганда. Ми вміємо хоронити героїв, ми вміємо їх шанувати. Але найкраща шана після молитви – це праця. Це побудова тої держави, про яку вони мріяли. Ми кожен з вас тут присутні повинні брати на себе відповідальність. Нам ніхто не прийде і не зробить. За словами голови облдержадміністрації, на Тернопільщині відбудеться комплекс заходів із вшанування пам'яті загиблих на Майдані. Окрім проведення спецкурсів чи окремих уроків у школах, також облаштують виставкові зали у краєзнавчих музеях області.